Туреччина продовжує наступ на курдів на північному сході Сирії. Десятки людей загинули, ще тисячі втекли. Анкара націлилася на Альянс демократичних сил Сирії. Він був союзником США в боротьбі проти угрупування ІДІЛ. Однак нещодавно Вашингтон вирішив вивести свої війська з країни і залишив Альянс без підтримки. За даними Сирійського центру моніторингу за дотриманням прав людини, загинуло щонайменше 23 курдських комбатанти і 6 бійців із сирійської повстанської групи, яку підтримує Туреччина. Також центр повідомляє, що внаслідок авіаударів турецьких винищувачів по позиціях курдів у Сирії загинуло 9 цивільних. Тим часом Туреччина говорить про обстріли із сирійської території, унаслідок яких у декількох прикордонних містах загинуло 7 людей, зокрема 9-місячна дитина. Ще 70 були поранені. Президент Туреччини Тайип Ердоган каже, що веде наступ, щоб створити на кордоні буферну зону. Туди він планує переселити сотні тисяч сирійських біженців, які поки залишаються на території Туреччини. З іншого боку, Анкару звинувачують у тому, що вона намагається скористатися ситуацією і завдати удару по своєму давньому противнику. З курдами вона бореться останні 200 років, а курдські воєнізовані угруповання в Туреччині вважаються терористичними. Дональд Трамп у своєму твіттері написав, що буде діяти за одним із 3 можливих варіантів – відправити війська і здобути військову перемогу, завдати Туреччині дуже сильного економічного удару санкціями або домогтися угоди між Туреччиною і курдами. Генеральний секретар НАТО закликав Туреччину до стриманості. Я уже говорил, я рассчитываю на то, что Турция проявит сдержанность и удостоверится, что ее действия на севере Сирии обдуманные и соизмеримые, что она не причинит людям еще больше страданий. Нам нужно помнить, что мы вместе должны выступать против нашего общего врага – ИГИЛ. Раніше ООН також закликала всі сторони конфлікту припинити протистояння. Західні країни побоюються, що бойовики ІДІЛ, захоплені в полон, можуть скористатися боями і втекти з центрів ув'язнення. Епідемія лихоманки Ебола в Демократичній Республіці Конго тепер поширюється повільнішими темпами і на менші території. Однак цей район віддалений, у ньому діють бойовики і багато переселенців. Ситуацію ускладнює й те, що там багато гірничодобувних шахт, як легальних, так і нелегальних. І люди активно переміщуються між населеними пунктами. Про це заявила Всесвітня організація охорони здоров'я. Ми ощутимо здержали вірус до гораздо меншої географічної зони, і зараз потрібно його вбити. Проблема в тому, що та територія дуже небезпечна. Наразі вірус поширюється на північному сході країни в трикутнику між містами Момбаса, Команда, Ойча й Мандіма. Минулого тижня було підтверджено 14 випадків зараження вірусом Ебола. Для порівняння, у середині вересня їх було понад 50, а у квітні – 130. 236 тисяч людей вдалося вакцинувати. Ебола сейчас виявляється менее чем у 1% умерших в общине, и за последние 3 недели каждого такого умершего похоронили безопасно. Так что мы действительно достигли точки, когда у нас все получается. Получается отслеживать, побеждать вірус. Нагадаємо, поточний спалах лихоманки Ебола в Демократичній Республіці Конго почався в липні минулого року. З того часу вірус виявили більш ніж у 3200 осіб. 2144 померли. Будівлі колишнього концтабору й табору смерті Освенцим поступово руйнуються. 20 польських реставраторів щодня працюють над їх відновленням. У 2020 році музей готується відзначити 75-річчя визволення в'язнів. Під час ремонту виникає багато труднощів. Будівлі розташовані на заболоченій місцевості, а під час будівництва часто використовували стару цеглу. Почти в кожному здании ми видим, що кладка едва держится. А ми хочемо встановити їх так, щоб нашого вмішательства не було заметно. Реставратори також оновлюють зовнішній вигляд особистих речей в'язнів. У цій роботі свої труднощі. Об'єкти, які позостали... Вещи, оставшиеся в лагере, были не в лучшем состоянии, поскольку ими активно пользовались. Часто они сделаны из материалов, состав которых не совсем известен. Поэтому на первом этапе нужно определить, что это за материал и как мы можем его сохранить. Нацистский табір Освенцим, також відомий як Аушвіц-Біркенау, був заснований у 1940 році і проіснував до 45-го. У його стінах різними способами вбили приблизно 1,5 мільйона осіб.
Сохранить Аушвиц-Биркенау важно хотя бы потому, что это место сегодня имеет фундаментальное значение для будущего мира. Это не место памяти в смысле оглядки на прошлое. Нет, это место напоминает нам о том, какое будущее мы хотим построить. И если мы знаем и понимаем все это, тогда это место абсолютно бесценно. Радянські війська звільнили Освенцим 27 січня 1945 року. У день 75-річчя цієї події на пам'ятні заходи приїдуть 120 в'язнів і десятки лідерів країн. У Стокгольмі оголосили лауреатів Нобелівської премії з літератури, причому відразу за два роки – 2018 і 2019. Минулого разу оголошення переможця відклало через секс-скандал. Кілька жінок звинуватили чоловіка однієї з членів літературної комісії в домаганнях. Лауреатом за минулий рік оголосили польську письменницю і поетесу Ольгу Токарчук. Вона пише вірші й оповідання, надихаючись ідеями неофрейдизму. Вона була нагороджена кількома престижними преміями, зокрема Букерівською. Токарчук входить у польську партію «Зелених», а також працює в редколегії ліволіберального журналу. На «Батьківщині» її часто критикують представники консерваторів. А одна група громадських діячів навіть закликала позбавити її звання почесного громадянина, оскільки вона ганьбить країну. Лауреат цього року теж дотримується лівих поглядів. Це австрійський письменник і сценаріст Петер Гандке. Починав він як авангардист. Потім перейшов на більш традиційний стиль, але у своїх роботах, як і раніше, використовує мову як засіб сприйняття дійсності. Шведська Королівська академія характеризує досягнення лауреатів так. Нобелевская премия по литературе 2018 года присуждается польскому писателю Ольге Токарчук за повествовательное воображение, которое с энциклопедической страстью представляет пересечение границ как одну из форм жизни. Нобелевская премия по литературе 2019 года присуждается австрийскому автору Петеру Хандке за влиятельную работу и лингвистическую изобретательность, с помощью которой он исследовал периферии и отличительные черты переживаний человека. Раніше Королівська академія оголосила лауреатів і в інших галузях. Нобелівську премію з медицини отримують два американських і один британський вчений. Вони внесли вклад в дослідження реакції клітин на доступність кисню. Їхнє відкриття допоможе знайти нові способи лікування раку, хвороб серця та інших захворювань. В галузі фізики переможцями стали вчені, які зробили відкриття в астрономії. Зокрема, вони виявили реліктове випромінювання Всесвіту і першу екзопланету. Нарешті Нобелівську премію з хімії 2019 року розділять троє вчених зі США, Великобританії і Японії. Їхні досягнення – розроблення літій-іонних батарей.